Ці стелямблі у звичайній чистій воді не можуть не знаходитись, а це вже свідчить про забруднення і можуть викликати паразитарне захворювання ламбліоз. Купатись ми не рекомендуємо даній водойми. Якщо все ж таки ви вирішили купатись на свій страх і ризик, то, звичайно, таку воду не можна заковтувати, не можна цій воді мити овочі, фрукти, руки обов'язково мити після купання з милом і приймати душ.